Добрий вечір. В ефірі програма «Вечір», вечірній Чернігів. Ми працюємо, як завжди, в прямому ефірі. Також долучайтеся до нашої прямої трансляції на сторінці Facebook. Наші поліцейські не тільки стоять на варті інтересів громадян, а й активно займаються спортом. Саме патрульні вибороли друге місце на Кубку Чернігівської області з лижних гонок, а ще й активними учасниками різного роду змагань. Про спортивну складову і не тільки сьогодні будемо говорити з прес-офіцером управління патрульної поліції в Чернігівській області Віталієм Копистко. Та в нашій студії інспектор роти номер 3 батальйону управління патрульної поліції в Чернігівській області Юрій Гайовий. Вітаю, панове, в нашій студії. Рада добрий вас вечір. Бачити. Ну, по-перше, будемо говорити у нас уже про змагання, які пройшли 11 лютого, якщо я не помиляюся. Так, це правильно? Так, вірно. На базі, скажіть мені, будь ласка, спеціальної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву. Так, з лижних гонок. Так. З приводу умов, які там були зроблені, все відповідало дійсності, і другого місця ви досягли ж не просто так, я так розумію. Тобто, це було класно. Ну, цьому році зима нам допомогла. Слава Богу, так. Снігу було достатньо. Траса там добре підготовлюють, і для нашого рівня, для наших змагань все було чудово. Так. Хлопці тут мене запитують, відео у нас є, будь ласка, виведіть його на екран, якщо воно у нас є. Хотіли побачити, власне кажучи, ви давали навіть коментар нашому телеканалу так. З цього приводу. Але все ж таки, перше місце зайняли, якщо я не помиляюсь, служба ДСНС в Чернігівській області. Чого вам не вистачило, власне кажучи, до того, аби дійти все ж таки першого місця і першого результату? Ну, того дня служба ДСНС була сильніша за нас. Там також добре, хлопці, котрі раніше займалися лижними перегонами, я їх також знаю, коли раніше сам займався. Ну, і того дня вони були сильніші. Так, пане Юрій, давайте так розпочнемо з самого початку. Ви давно займаєтесь лижними, лижним спортом цим? Лижним спортом я займаюсь з 2007 року. Я раніше займався. Це було як просто хобі, чи, власне кажучи, ви так активно займалися цим і десь. Я займався активно. Я був членом молодіжної збірної команди України з біатлону. Я років 7 займався цим видом спорту. Виступав на чемпіонату світу серед молоді. Також був багаторазовим призером та чемпіоном чемпіонатів України. Чому не склалася доля от у вас спортивна, скажімо так? Ви могли б показувати класні результати, були б класним спортсменом? Ну, сил не було. Як вас повернуло взагалі до патрульної поліції, хочу вас запитати, розумієте? Після спорту я працював, я був тренером. З біатлону? З біатлону. Угу. А тут вже в Чернігові працювала, так? Так, центр олімпійської підготовки, він також знаходиться на Малиновського 59, угу. На Здюшор цей самий. Я там працював декілька років тренером. А вже після тренерської професії я вже вступив до лав патрульної поліції. Тобто вам щось там не сподобалось, щось пішло, напевно, не так, і ви вирішили піти в патрульну поліцію? Ну, я з дитинства, біатлон, у нас багато центрів по цій Україні. Біатлон. Дивіться, от дивлюся, Андрій Дерезомля, та біатлоніст наш, так. Ніна Лемеш. Шикарні результати показували, і їх знають. Ви би могли досягти, розумієте, у рівня якогось певного. Не хотілося вам? Звичайно, дійсно ж хотілося. Всі ж хочуть спортсмени стати олімпійським чемпіоном. Але не склалось в мене. Просто люди з такого спорту йдуть за якихось певних причин. Або це якась травма. Або це якісь там, можливо, сімейні якісь були сутички, або все ж таки причини якісь на це були чи ні? Ні, причин не було. Зрозуміло. Віталя сидить і думає, господи, зібралися вдвох і, ведемо співбесіду. Все нормально. Таку. Віталь, скажи мені, будь ласка, ти займаєшся яким-небудь спортом? Так от активно? Результативно. Ні, зараз вже ні. Скажімо, до служби взагалі 10 років я займався волейболом, 5 з яких це були саме
професійні ігри, виступав в складі нашої чернігівської команди «Буревісник». Але потім вже і через травми так само вже якось довелося змінювати своє життя. І, в принципі, як дитина військова, ну про що дитина військова може мріяти? Щоб так само бути військовим. От. Ну, знову ж таки, десь життя повернулося таким чином, що я прийшов саме в правоохоронні органи. Але, в принципі, так я також був пов'язаний з спортом. Ну, те, що ти був би класний волейболіст, це 100%. Тебе ріст дозволяє, розумієш? Ну, в принципі, але так. Я до чого, що ваші ж патрульні поліцейські, вони активно приймають участь в різного роду змаганнях. Це і футбол ви там граєте, волейбол ви граєте. А, ну, тобто, завжди задіяні. Ти також долучаєшся до звичайно, волейбол? Звичайно. Тобто тебе ставлять на волейбол? Звичайно. Протягом року, скажімо так, в правоохоронній системі Чернігівської області відбуває 6-7 десь отак от змагань з різних видів спорту. Волейбол, з них це два. Це парковий волейбол, класичний волейбол, потім взимку у нас лижі, стрільба кульова, легка атлетика, і гірьовий спорт. І в кожному з цих видів спорту ми беремо участь і, звичайно, що ставимо перед собою найвищу мету. От. Минулого року через карантин практично жодних змагань не відбувалося. Рік ось почався якраз з призового місця нашої команди з лижних гонок. Далі план, він вже напрацьований, в принципі, він не змінюється від року в рік. От. Готуємося до наступних змагань, якраз це буде стрільба кульова, якщо не помиляюся, якраз в березні місяці. І, в принципі, я ж кажу, що від змагань до змагань ми готуємо команду, яка може дати результат. Зрозуміло. Так, ну, власне кажучи, до змагань з лижних гонок хотілося повернутися. Ви до цього моменту, коли все ж таки приймати участь у цих змаганнях, от сьогодні змагання, ви попередньо якось тренували свою команду? Якщо не помиляюсь, скільки там у вас чоловік у вашій команді було? 4 чоловіки було 4. В команді. Тобто попередньо якось десь, я не знаю, на Малиновського там їздили чи ні? Так, декілька разів ми збиралися командою та проводили тренування. Ну, всі четверо людей, тобто ваша команда повністю людей. Підготовлена була до цього моменту, так? Так, ми готувалися. Якщо я не помиляюсь, якщо я правильно почула інформацію, то ви 10 років займаєтесь уже? 7 років. 7 років, то я, значить, переплутала з ДСНС. Там 10 років, трошечки більше. Зараз я хочу ще трошечки попитати у вас з приводу того, що у нас днями, а це минулої п'ятниці, було 5-річчя вашої патрульної служби, патрульного управління патрульної поліції в Чернігівській області саме. Ви стояли в самих витоків, що ти, Віталій, що ви, так. Пане Юрію, правильно? Так. Віталій, ну, наскільки я знаю, взагалі, тебе вже скільки років? Скільки років ти працюєш у поліції? Загальний мій стаж якраз ось у 20-му році був 15 років. Але раніше ти працював в ГУНП, да, Головне управління Національної поліції, при зараз службі, ми називаємо так, так, так при службі, а потім перейшов до ЛАВ патрульної поліції. Чому дійсно саме тебе перекинули? Ну, з чим тебе, власне, зацікавило? В принципі, ну, скажімо так, коли я йшов до патрульної поліції, реформа так складалася, що я не намагався потрапити до прес-служби саме патрульної поліції, і в мене не було такої мети. Я хотів продовжувати службу в патрульній поліції, а так вже склалося, що керівництво управління, коли вже, скажімо так, становлення вже було, само управління, була введена посада пресофіцера, і керівництво дізналося, що в мене є досвід в цій роботі, і мені запропонували прийти на цю посаду. В принципі, близько місяця, здається, я працював звичайним патрульним, приїжджав на виклики, тобто звичайна робота, яка робиться і на сьогоднішній день нашими патрульними. Ну, на сьогоднішній момент, скажімо так, ти займаєшся більш комбінентно справою, як так. Я це називаю, так? Тобто ти вже не виїжджаєш на виклики, скажімо так, разом з вашими хлопцями. От якщо порівнювати оці дві сфери, прес-службу, скажімо так, і інспектування міста, що у тобі, чесно, от чесно, до душі?
Ну, як сказати? Ну, якщо чесно, мені було б нудно, напевно, сидіти просто в кабінеті, перекладати там папірці, розумієш, або телефонувати в ЗМІ, запрошувати. Саме про це я хотів сказати, тому що взагалі моя служба в міліції починалася з аналогічної практично служби, це патрульно-постової служби міліції, де я так само був звичайним патрульним міліціонером. І іноді дійсно, ну, як то кажуть, якась є ностальгія, чогось не вистачає. От. Тому ну, їх не можна порівняти. Це абсолютно дві різні складові служби, де з одного боку я спілкуюся з вами, з представниками засобів масової інформації, і там, де патрульні виконують свою щоденну роботу, ну, вони, скажімо так, поряд не стоять. Це абсолютно дві різних роботи. От. Їхня робота, я вважаю, вона дуже складна. І морально, і фізично. Тобто, ну, тут чому люди йдуть іноді? Тому що вони не витримують цього навантаження. Але ти сам, так як, напевно, і Юрій, та, все ж таки до цього моменту ви проходили якісь там фізичну підготовку і так далі. Звичайно. Ви кожного року так, це проходите. Так, тобто ти також це проходиш? Звичайно, всі. Навіть немає просто... рівня. Це рядовий співробітник, чи це начальник управління, керівництво, вони їдуть в Київ, їх збирають на ці збори, де вони і фізичну підготовку також проходять. Ми проходимо, готуємося і здаємо ці екзамени в Чернігові. Всі, абсолютно всі, незважаючи, хто на якій посаді. Так, ну ми зрозуміли. У Віталія просто родина вся військова, тому йому вже так шлях був направлений, скажімо так. Ну, і прийшов до поліції. У вас як склалося з цим, Юрій? Ну, спорт, я так розумію. Родина, можливо, була також, як у Віталія, військова, ні? Так, у мене батько, вчитель фізичної культури, а також являється тренером з лижних гонок. Саме він мене і привів до заняття цим спортом. Ну, до спорту він вас привів. Так. А хто вас привів до лав патрульної поліції? До лав патрульної поліції я сам дійшов. Ну, тобто ви почули, напевно, оголошення, коли воно ще було, так? З самого початку. І вирішили спробувати свої сили. Так. От перший рік, да? Тобто це у вас була якась там, не знаю, скільки це була підготовка, скільки вона тривала до того, як ви вже... Менше трьох місяців, десь 2,5, тому що, знову ж таки, воно збіглося в часі з кінцем року, і ці новорічні свята, скажімо так, ну, вони входили в план цього навчання, але, ну, перерва була, там, здається, близько тижня, чи навіть двох. Ми почали наприкінці листопада, здається, а закінчили у лютому, в січні. Да, 19-го числа, от якраз день, коли ми приймали присягу. На першому етапі багато людей здалося? Точно я вже не пригадаю. Тому що це велике навантаження, і я розумію, що навіть там, можливо, хтось відмовлявся вже і не хотів. Ні, скажімо так, протягом навчання, звичайно, ніхто не відмовився. Коли вже вийшли на службу, звичайно, що навчання, скажімо так, те, про що розповідали, і реалії, ну, звичайно, це було далеко одне від одного. От, тому десь люди морально, можливо, навіть ламалися. От. Але, скажімо так, що прямо там хтось одразу там здався, відмовився. Ні, десь, можливо, ближче до півроку вже тоді вже ну, хтось вже зрозумів, що, можливо, патрульна поліція – це дійсно не його справа. Пане Юрію, за ці 5 років ніколи не було бажання щось змінити, власне кажучи? Ну, можливо, залишити патрульну поліцію, службу у патрульній поліції? Тому що ви виїжджаєте на різні виклики, скажімо так. Це і ДТП, там, де є загиблі, сварки, скандали різного роду, так, і ви там приймаєте участь, тому що вас викликають. Ну, і багато таких ситуацій, які морально дуже тяжкі. Про звільнення думків не було. Але влітку я працював в велопатрулі. Це зміна, слухайте, зміна я думаю, я дивлюся і пригадую. Звідки я вас знаю? Ви приходили, напевно, до нас в студію, так? Ні. Чи ні? Ні, тоді колега його тоді був, він інші, не був. Так. Якщо коли було відкриття презентації велопатруля, до речі, то, коли можливо, буде там знову велопатруль працювати? Ну, як потепліше, в принципі, вже тепліше, планували. Вже можна виїжджати. Але ще на лижах.
Ну, зараз ви працюєте звичайним. В звичайному режимі, скажімо так, патрулюєте на автомобілях на ваших, так? Так. Якщо порівнювати у ці дві служби і патрулювання взимку і влітку, як краще? Дійсно, влітку краще. Там... Навіть якщо спека неймовірна, то краще, так? Ну, спека, але ж... Це той самий спорт, що мені ближче до душі, і тому мені подобається велопатруль. А все, що пов'язано з спортом, то вам підходить. Так. Зараз мені тут хлопці відказують, зараз треба на човні в патруль запускати, так, розумієте, все розтануло. Отже, 5 років, ваш ювілей маленький. Я з цим вас, хлопці, власне кажучи, вітаю. І хочу запитати у вас, як відбувалося святкування. Це було камерне святкування, наскільки ми зрозуміли, домашнє, скажімо так. Але з нагородами, з певними, так? Тобто, що відбувалося? Звичайно, було урочисте шикування. В принципі, мета чи думка начальника була так, що в цей день привітати абсолютно всіх співробітників управління. Тому наше свято, воно розділено. Воно було на 4, скажімо так, частини. На певний час приходили окремі маленькі підрозділи, тому що хтось помінявся після нічної зміни, щоб люди якось могли привести себе до ладу, помитися, перевдягнутися. І тому ми на кілька годин робили невеличкі перерви, але абсолютно всіх начальник, керівництво привітали. Були відзнаки від начальника департаменту патрульної поліції, від керівництва управління, співробітниками, які прослужили 5 років від першого дня, скажімо так, до сьогоднішнього. Були окремі спеціальні відзнаки начальника департаменту патрульної поліції. Де така маленька зірочка на комірці, де написано департаменту патрульної поліції 5 років. От. І, як сказав наш начальник, що тепер ті, хто ще молодші, вони зможуть відрізнити, одразу побачити старичків, як він сказав. Ага, от. Тобто треба дивитися на комірець. Так, ну, так, зірочки, так, значить, так. Я і вже у Юри розумію. Так само ж, так. Так, тепер хочу перейти, як я вже говорила попередньо, ДТП, оформлення ДТП, виїзди на різного роду скандалів, суперечок, це бійки можуть бути, звичайно, і крадіжки, і таке інше. Все ж таки, от, пане Юрій, я у Віталія можу не запитувати, тому що він зараз займається кабінетною справою, як запитала. Ви виїжджаєте на виклики. Бували ситуації, в яких дійсно було морально складно вам? От можете пригадати якусь таку ситуацію? Тому що складні ситуації – це завжди, коли є маленькі діти, або вже коли виклики… Коли сімейне насилля ви маєте на увазі? Коли сімейне насилля – це дуже складні виклики. Також складні виклики, коли є померла людина. Такі виклики вже складно виїжджати. Ну, я ще так розумію, що патрульні не тільки мають виконувати свій обов'язок, виїжджаючи на виклики певного роду, там, а й працювати як психологи, тому що і заспокоювати доводиться іноді, так? Тобто, ви проходили оці навички психолога, наприклад? Навички не проходили, але в нас є курси поліпшення кваліфікації, там, де є такі заняття. І коли йшли до патрульної поліції, там було у нас навчання, даного виду. Тобто ви розумієте, як потрібно діяти, як розмовляти з дітьми, з тими самими, та? Це все більше вже приходить з часом. Чим більше працюєш, тим вже більше розумієш, як потрібно робити і що потрібно робити. Тому от так, та? Так. Так, окрім цього всього, вам доводиться часто рятувати людське життя. Наскільки я знаю, в минулому році, напевно, якщо я не помиляюся, може ти, Віталій, мене поправиш, у 2019-му хлопець намагався покінчити життя самогубством в 20-му році, року, так, і стрибнути з багатоповерхівки. Так. Ви зупинили цей процес? Перший раз так. Перший раз так? Справа в тому, що за місяць чи два він, скажімо так, повторив свою цю спробу і, на жаль, він загинув. Він серйозно? Так. Він, якщо не помиляюся, в центрі міста він так і стрибнув з іншої багатоповерхівки і він загинув. Тобто тоді ви вчасно встигли виїхати на виклик, або тобто вам вчасно повідомили про цей процес? Нам повідомили, і це була доволі така складна ситуація. Складна морально і для цього хлопця, для наших співробітників. З хлопцями я спілкувався. Це тривало, здається, 2 чи 3 години, ці перемовини, уговори і, скажімо так,
практично застосувавши фізичну силу, його стягнули з цього парапету, тому що спочатку він там ходив внизу, потім вже став на сам парапет, потім там посидів. Тобто, ну я ж кажу, що це була така довготривала така вся ситуація. Тоді так, його врятували, заспокоїли. Наскільки я пам'ятаю, він проходив там реабілітацію чи лікування. Коли це все закінчилося, ми так розуміємо, цей курс закінчився, він повернувся в повсякденне життя, знову якийсь, напевно, чи стрес у нього був, чи щось таке. Наші ж хлопці отримують повідомлення про те, що з дому чи то впала, чи стрибнула людина. Вони приїхали, коли вже з'ясували дані, виявилося, що це саме та молода людина, яка місяць чи півтора, там, ну, близько такого часу, вже намагалася це зробити. Наші хлопці його тоді забрали, але так, на жаль, цей хлопчик загинув. Ну, тобто, у нього був вже такий певний метод, да, і у нього була така щось в нього так от, певний план, так, скажімо так. Так. Ну, він на першому етапі його заспокоїли, але він виношував цей план, так, і він так, його так, таким чином. З тих, кого дійсно врятували, це було 5 січня, коли жінка стрибнула з автомобільного мосту в річку Десна, і так само наші хлопці, вони тоді заходили в воду, тому що дістати її з берегу неможливо було, тоді її витягнули так. Це такі, скажімо, так, з крайніх таких, де дійсно рятувалося людське життя. Ну, окрім цього випадку, скажімо так, на жаль, трагічного, він завершився трагічно, все ж таки вам і вдається рятувати так. людей, і це плюс. І не тільки рятувати, а ще й знаходити людей. Тому буває. Що я, як дивлюся на сторінку Facebook патрульної поліції, я відслідковую, до речі, так, там загубилася, була інформація, загубилася бабуся. Буквально вчора. Тобто, як це трапилось? Вона вийшла з дому прогулятися, і вже ж рідні, напевно, забили на сполох, тому що була заява, певно, так? Ну, в цьому випадку так, її розшукував син. Останнім часом, ну, я не готовий сказати, з чим пов'язано. Дійсно, такі виклики вони почастішали майже щотижня. Ось так, люди дійсно вже доволі похилого віку, це 70 і старше років. Вони йдуть на вулицю, хтось самотній просто йде в справах, хтось, от як в цьому випадку, що жіночка була сама вдома, вийшла, а син, чи він на роботі був, не готовий сказати. Вони виходять, потім забувають. Або втрачають увагу, так, або забувають, тобто, ну, вік, можливо, якісь супутні захворювання. І добре, що перехожі люди звертають на таких людей увагу, вони звертаються до поліції. Є таких люди, які вже не перший час, не перший раз губляться, і в нас вже є дані. Іноді доводиться різними способами з'ясовувати місце мешкання до таких людей. Ми їх всіх, на щастя, знову ж таки, повертаємо додому, так, до рідних або додому, якщо це самотні люди. До ситуації з цією бабусею була ситуація з дідусем, який також загубився. Так, Я не знаю, ну він відразу знайшовся чи пройшов якийсь певний період. Ну він також, напевно, вийшов з дому, як я бачу по одягу. Так. І ви його віднайшли? В цьому випадку, що було, що від там, де його так само побачив перехожий, звернув увагу, тому що да, він роздягнений, так само був в домашніх капцях. Цей дідусь жив буквально в сусідній багатоповерхівці від того місця, де його знайшли. Тобто він чогось вийшов з будинку, з дому, тому що це вже був вечірній час. От. А далі, що сталося, що повернутися він вже не зміг. От. І саме ось цього дідуся, це вже була не перша така ситуація з ним. І у хлопців дійсно були дані. Вже, скажімо так, наші гаджети, вони дозволяють зберігати інформацію якось в одному місці, де її можна одразу оперативно дістати. От. І його одразу якось упізнали, встановили, що далеко він не відійшов від будинку. Угу. Пане Юрію, вам доводилось взагалі приймати участь ось в пошуку людей, наприклад? Долучалась ваша рота чи ні? Так, я особисто долучався. Були такі виклики, коли похилі люди так само
забувають, де вони знаходяться. Окрім цього, медичну допомогу, якщо потрібно, от в разі, якщо була ситуація, наскільки я знаю, не знаю, що трапилось, можливо, Віталій, ти мені розкажеш, коли людину поранили ножем, це якась була бійка, напевно, в місті Чернігові, так? І ви надали свою допомогу чоловікові. Так, так. Там хлопці наші накладали такі імпровізовані джгути з поясного ременю. Зі слів потерпілого, там хлопець, здається, 27 років, він сказав, що вони з товаришем приїхали на автомобілі до під'їзду будинку, де він живе. І коли вийшли на вулицю, невідомий раптово підбіг до нього, спочатку вдарив його по голові палицею, якщо не помиляюся, такою телескопічною. От. І потім, мабуть, вже коли почалася штовханина ця, так, що його вдарили саме, здається, в гумілку, там нижче коліна. Це не так давно ця ситуація була. Так само два дні тому от, викликали поліцію, викликали швидку, буквально там якусь, можливо, хвилину-півтори наші хлопці приїхали раніше. От, товариш намагався надати пораненому допомогу, також він там рану цю закрив, здається, чимось. От, але ми не знали, наскільки глибока ця рана, бачили, було видно, що вона кровить, кров іде, тому йому надали першу домедичну допомогу. І в цей же час хлопці кажуть, що зупинилася карета швидкої, і так само вже медики оперативно надавали йому безпосередньо вже медичну допомогу. Ну, він живий, здоровий, слава Богу. Так? Наскільки нам відомо, так, рана, ну, вона не була дуже глибока, але, в принципі, якби, там голова трошки розсічення було, тому я думаю, що зашивали, напевно, ногу, так це точно. От у таких ситуаціях, коли ви приймаєте участь в різного роду сутичках, от як зараз, да, Віталій розказав ситуацію, вам за своє життя не страшно? Ви ж можете також попасти під роздачу, і від цього не застрахований ні поліцейський, ніхто, абсолютно. Мало лі які там люди, скажімо так, були є випадки, адекватні коли... і не дуже, розумієте? Ніколи не страшно? Завжди, на кожен виклик, ну, страшно, такий виклик. Ну, окрім того, що у вас є захисний бронежилет, ну, власне кажучи, все, так? Бронежилет – це ваш захист. Із захисту, із індивідуально, в принципі, так. Зрозуміло. Ну, у вас є дружина? Немає. Немає. Взагалі, рідня переживає? Ваші батьки переживають, напевно. Кожного разу, коли вас відправляють та, на чергування, всі переймаються і переживають. Ну, так, мати перший час дуже переживала. Ну, зараз вже звикла. Звиклася. Так, і не, ну, може, також переживає, але цього вже не показує. Ну, Віталій зараз знаходиться, в принципі, в управлінні, тому перейматися нема чим, але все ж таки, ти ж також виїжджаєш на, якщо є виклики якісь певні, ти також буває, що приєднуєшся? Якщо якісь надзвичайні ситуації, так, коли гуртожиток обвалився, тоді я виїжджав на місце, коли йшла демонтаж. Це Покудренка, ти маєш там? Так, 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 там, де йшла демонтаж частини, яка відійшла від загального. Коли в Ічні горіли артсклади, так само я їздив, але звичайно, що знову ж таки моя участь з участю патрульних, ну, їх не можна порівнювати. Так, так, так. От, вони дійсно, вони ризикують і здоров'ям, і життям, і травми отримують, і поранення отримують. От, тому, ну, в них ризиків набагато більше. Тут мені хлопці кажуть, що у нас вже мало часу залишається, але у мене є останнє запитання. А ви в період снігопадів і негоди, скажімо так, активно допомагали водіям, звичайно, витягували так, їхні так. транспортні засоби з наметів і так далі. І людей з машини забирали, тобто, що, яка зламалася на трасі, так. Угу. Тобто, якщо є якісь певні ситуації і водіям реально потрібна допомога, то вам можна телефонувати, ви долучаєтесь, так? Звичайно, і так, надаєте так, свою так. допомогу активно. Так. І зараз? Ну, зараз, в принципі, зараз ми завжди снігу, готові. Але так, якщо... так, звичайно, ми завжди готові. Те, що ми можемо зробити посильно одразу на місці, якщо ні, допоміжні якісь сили, ми можемо звернутися так само, які оперативно прийдуть якось на допомогу. Тому що, ну, патрульний, він підготовлений, але він не все може зробити. Що це була за історія, коли тут, знову ж таки, у період снігопадів ви склали протокол на комунальників?
Так, було два трактори, вони прибирали сніг, і, напевно, я вже точно не пам'ятаю, ситуація була з перехожими. Так, була з перехожими, чи то вони їх ледь не зачепили, чи не наїхали, що саме перехожі повідомили до поліції, що тут працюють комунальні служби, але водії поводять себе так, що, ну, є підозра, що вони не тверезі. І дійсно вийшло так, що коли пройшло освідування, один водій відмовився, інший погодився пройти огляд, виявилося, що вони були обидва в стані алкогольного сп'яніння. Ну, тобто, у одного було дуже наявні зовнішні ознаки, от, він, але він відмовився за присутності двох свідків, інший пройшов всю процедуру, тому дійсно їх притягнули до, ми склали протоколи, їх притягнули до адмінвідповідальності. Так, більше двох проміли, це така, ну, навіть для такої міцної дорослої людини, це така чимала вже доза. Цей протокол що передбачає? Штраф? Так, це штраф 10 200 гривень і позбавлення права керування транспортними засобами, неважливо, це трактор чи скутер, строком на один рік. Так, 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 так. От. Але рішення приймає суд, тому, скажімо так, правильно складені матеріали, вони в суді доходять до, скажімо так, свого логічного завершення. До нашого логічного завершення і підходить наша з вами розмова. Хлопці, я вам дуже вдячна за те, що знайшли час і приєднались до нашої студії. Завжди рада бачити, ви знаєте про це. Приходьте ще.